У студії Українського радіо Миколаєв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіо День». Сьогодні будемо говорити про ті можливості, які є у Миколаєві для соціальної адаптації людей вразливих категорій. Більше про все почуєте за кілька секунд. Залишайтесь на хвилі Українського радіо. Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105.9 FM. Сьогодні п'ятниця, 20 вересня, і це 940-та доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. 12 вересня у Миколаєві на базі територіального центру соціального обслуговування центрального району відкрили простір соціальної адаптації. Він призначений для групової та індивідуальної роботи з людьми похилого віку, людьми з інвалідністю та тими, хто перебуває у складних життєвих обставинах. Проєкт реалізували за участі ПРООН та за фінансової підтримки уряду Канади. Більше про відкриття простору соціальної адаптації телефоном нам розповів директор департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради Сергій Василенко. Почуємо. Проводився всеукраїнський конкурс. Ми подали заяву ще в липні 2023 року. Десь в конкурсі виграло 10 громад, з них два обласних центри – міста Миколаїв і міста Полтава. І саме подавали ми відкриття такого простору на Шевченка, 19, тому що, щоб брати участь в гранті, ми повинні були надати приміщення. Ну, взагалі, соціальна адаптація – це питання не нове. Зараз іде повномасштабна війна, і практично кількість громадян, які потребують такої соціальної адаптації, вона набагато більша, чим була до війни. Тому що це і різноманітні стресові ситуації, і багато людей, особливо поважного віку, залишились одинокими, тому що онуки, діти виїхали за кордон, тікаючи від війни, тому що збільшилась кількість безхатченків, тому що збільшилась в рази кількість внутрішньопереміщених осіб. Якщо на початок війни їх було 5 тисяч, то зараз за часи війни в місті Миколаєві зареєструвалось більше 40 тисяч. Тому кількість взагалі мешканців міста, які потребують цієї послуги, досить велика. Соціальна адаптація, вона притаманна не тільки нашому міському територіальному центру. Зараз в місті створений і центр життєстійкості, там теж є соціальна адаптація. Соціальна адаптація зараз активно займається велика кількість і благодійних, і громадських організацій, і Червоний Хрест. Тому мене питають, а не задвоїли ви функції, створюючи і центр життєстійкості, і центр соціальної адаптації? Я хочу сказати ні, тому що не один центр, який сьогодні існує в місті, не може перекрити ту потребу, яка на сьогодні є. Незважаючи на війну, незважаючи на постійну загрозу для життя громадян, незважаючи на все це, люди потребують саме активного спілкування, саме розвитку себе як особистості, саме фізичної підтримки, якоїсь фізичної активності. І для цього працює і створений цей простір. Ми там працюємо з різноманітними категоріями, не тільки з людьми поважного віку. Ми стараємось залучити максимальну кількість різноманітних категорій, які цього потребують. Заступник міського голови Анатолій Петров на відкритті простору соціальної адаптації зазначив, даний проєкт – ще один приклад успішної співпраці міської влади та міжнародних партнерів. Раніше у територіальному центрі надавали близько 10 послуг, тепер їх перелік розширився. З нами на зв'язку завідувачка відділенням організації надання адресної натуральної допомоги Миколаївського міського територіального центру Світлана Гайдар, яка брала безпосередню участь у розробці проєкту. Пані Світлано, розкажіть нашим слухачам детальніше про цей проєкт, що він передбачає. Ми, міський територіальний центр, поставили собі за мету здобути перемогу у грантовому конкурсі для того, щоб покращити умови, якість надання соціальних послуг. І нам це вдалося. Завдяки фінансовій підтримці уряду Канади та програму розвитку ООН ми отримали в рамках реалізації проєкту сучасні меблі, інтерактивні технічні засоби, комп'ютерну техніку, побутові прилади. Наш простір соціальної адаптації створив більш комфортні умови з адаптації певних категорій населення до умов сучасного військового стану життя.
І сьогодні всі етапи проекту повністю реалізуються, адже послугу саме соціальної адаптації наш міський територіальний центр надає ще з 2018 року. Але сьогодні вона уже більш в оновленому форматі. В ході реалізації проекту ми дуже тісно співпрацювали з експертами громадської організації «Ліга соціальних працівників України», які надавали експертну підтримку нашим працівникам в організації відповідних соціальних послуг та створенні ефективної системи соціальної адаптації вразливих груп населення. Ми готові здійснювати постійну підтримку фізичного, ментального, психічного здоров'я наших громадян. Наш центр чекає кожному, кому потрібна наша допомога. Ми дуже щиро дякуємо нашому координатору проекту Ганні Білявській, Ірині Сергієнко, фінансовим надавачам уряду Канади та ПРООН за те, що підтримали наш проект, повірили в професійність, компетентність нашої команди. Міський територіальний центр у 2024 році став переможцем 4 грантових конкурсів, тому ми і надалі працюємо над поліпшенням якості та розширенням соціальних послуг. Цей проект має якісь часові рамки? Так, він закінчується у листопаді цього року. Програма ПРООН запускає різні грантові конкурси. Кожна організація, яка бажає прийняти участь, пише свій проект індивідуальний, подає його на конкурсну комісію, а конкурсна комісія вже обирає переможців, враховуючи всі вимоги саме проекту, який запускають в дію. Тобто створення такого простору соціальної адаптації – це було тим проектом, який ви подавали, так? Так, так. Такі простори створились не тільки в Миколаєві, це і Первомайськ, це і Коблево, це і місто Суми, місто Чернігів, це багато, які вже на сьогоднішній день вже відкриті, також працюють за цією програмою соціальної адаптації. Ну, цей простір буде далі продовжувати свою роботу, що проект закінчився, це не має значення, так? Ні, не має значення. Ми надавали послугу соціальної адаптації ще з 2018 року. Далі ми продовжуємо працювати уже з оновленою матеріально-технічною базою, з професійним обладнанням. Це надає нам змогу більш компетентно, більш в оновленому форматі надавати саме послугу соціальної адаптації, яка включає в себе і університет третього віку, і до того ж ми сьогодні співпрацюємо із внутрішньопереміщеними особами, із сім'ями військових, загиблих військових, тобто з усіма вразливими категоріями, але якщо містяни міста Миколаєва мають потребу і не належать до певної категорії, вони також мають право відвідати наш простір соціальної адаптації. Тобто будь-який миколаївець може прийти сюди так і отримати допомогу? Так, яку він забажає. Напрямків дуже багато. Напрямків і арт-терапія, малювання, ліплення, музикотерапія, хореографія, вокальна студія, напрямків психологічно-ментальна підтримка. У нас працює 2 кваліфіковані психологи в Центральному і Карабельному районі. Українська, вивчення української мови, англійської мови. Тобто перелік напрямків дуже великий і запрошуємо всіх бажаючих до нас. Наші двері завжди відкриті. Слухачка університету третього віку Вікторія Бузько майже рік відвідує заняття. Каже, що прийшла сюди за порадою знайомої, з якою до повномасштабного вторгнення працювала в одному з готелів Миколаєва. Зі слів пані Вікторії, проста цікавість переросла у справжнє захоплення. Пряма мова далі. То в один захід відвідала, то ще там запросили, там якийсь концерт був. І так втягнулася і почалося навчання, там у нас українська мова тепер є, поезія українська, драматичний кружок. Я зіграла роль Бруні Прокоповни, ми вставили частину вистави. Дуже всім сподобалось. Зараз ще у хоровий гурток записалася, то ми теж тут на 2 заходах співали пісні про Миколаїв. Життя, скажімо так, що яскравіше стало. То вам подобається, так? Ви тут знайшли однодумці? По-перше, спілкування. Я ще своїх 2 подруг, навіть 3 туди завлікла.
Ми там і допомагаємо армії, там і сітки плетуть, і ми купні свічки робимо, і для наших воїнів там всілякі такі корисні речі робимо, там устілки в берці, дівчата носки в'язали. Час теплий сезон закінчується, то ми знову будемо щось таке робити для армії. В мене особисто таке, вже 10 років, як загинув мій син, він загинув в 14-му році. Ну, у нас тут був захід такий, як День матері, то мене так теж туди запросили. Я розказувала про свого сина. І ще там були дівчата військові, які зараз на службі, то вони про свої розказували історії, в них діти, рідні, як це поєднується, що вони і про дітей мусять думати, і захищати батьківщину, ну тяжко їм. А взагалі-то, по-перше, це, звісно, спілкування. Багато до нас психологів приходить, різні фонди, от у нас. І наші деві дівчата психологіні, у нас дуже класна є Тетяна Гросов, ми просто обожнюємо її заняття. І в нас в центрі є психолог Тетяна Караченцева, вона теж дуже такі цікаві проводить заняття по поліпшенню пам'яті і по зняттю стресових явищ, таких ситуацій. Дуже багато всього проходить і дуже це корисно. Відділення денного перебування відновило свою роботу влітку 2023 року. Наразі ж університет третього віку має 88 постійних слухачів. Також є чимало відвідувачів, які приходять на одне-два заняття, які їх зацікавили. Вибір досить великий, розповідає завідувачка відділення денного перебування Центрального району міста Миколаєва Галина Міряха. У нас є 6 факультетів, ми запрошуємо наших споживачів соціальних послуг на філологічний факультет, де можна вивчати і розмовляти українською мовою, англійською мовою. Є факультет комп'ютерно-інформаційний. До речі, зараз ми виграли грант за підтримки уряду Канади і ПРООНовська організація, і, звичайно, наші фахівці. І у нас поступила така найсучасніша комп'ютерна техніка і телевізор. Потім офісні меблі, різні пристосування, які дають можливість надавати більш якісні послуги. Тому наші споживачі послуг з задоволенням приходять і вчаться. І робота зі смартфоном, і робота на ноутбуках. Тобто це теж розвиває і дає можливість для соціальної адаптації. Далі, соціально-психологічне. Ну, ясна справа, що психологічна допомога, вона зараз в наш такий тяжкий час, вона необхідна багатьом людям. І у нас працює кабінет для індивідуальної роботи, для групової роботи, кабінет психологічного розвантаження, психологічної підтримки. Крім того, що наш психолог, який штатний психолог, до нас приходять різні організації, які теж надають допомогу. Стабілізація емоційного стану, це стресостійкість вироблення, це ментальне збереження ментального здоров'я, це те, що потрібно людям похилого віку та й всім тим, хто опинився в складних життєвих обставинах. Працює у нас також літературно-музичний факультет. Звичайно, це творчість, і кожен, хто приходить до нас, відчуває в собі певний потенціал. Ті, хто раніше абсолютно не впевнені були в своїх творчих здібностях, зараз вони досить так впевнено почувають. У нас є і драматична студія «Корифеї», у нас є вокальна студія «Натхнення», у нас є творча майстерня, де проводяться арт-терапевтичні заняття. Тобто відкривають у собі ті таланти, про які навіть і не здогадувалися. Я особисто теж відкрила в собі такі таланти. Я працювала 40 років в освіті, навіть і не думала, що я можу співати, танцювати, а ще й бути драматичною актрисою. Тому люди, які до нас приходять, вони, ви знаєте, з таким захватом, із здивуванням відкривають собі оцей потенціал, відкривають такий ресурс, про який вони навіть не сподівалися. І кожного разу ми говоримо про це, що дійсно приводьте з собою людей, які сидять, які позбавлені
спілкування в соціумі, які позбавлені повноцінного спілкування. І тому контингент наших слухачів і отримувачів послуг він постійно поновлюється. І зараз ми налічуємо вже близько в нашому центральному районі, близько 100 осіб. Це люди, які прийшли, які працюють в університеті, займаються на факультетах. Здоровий спосіб життя взагалі-то це зараз на часі, тому що активне довголіття і піклування про своє ментальне, фізичне здоров'я, психічне здоров'я – це перш за все турбота кожної людини, кожного. І ми намагаємося відповідно до вікових особливостей, відповідно до стану здоров'я, запрошуємо на такі заняття, як скандинавська хода, заняття на дошці Мінова, здоровчий фітнес, ароматерапія. До речі, по вівторкам ми проводимо оксигеномототерапію. Це значить, даємо кисневі коктейлі. З задоволенням наші підопічні вживають і відчувають себе наскільки бадьорими після цих коктейлів, що ідуть на бігові доріжки, орбітреки, велотренажери, які теж є в нашій тренажерній залі. Ну і слід згадати, звичайно, роботу в клубах за інтересом. Поетичний клуб «Крила душі». Почали писати вірші. І зараз до Дня Миколаєва, до Дня нашого міста, у нас був конкурс читців. І просто із 20 осіб, які заявили, що вони будуть приймати участь, ми не знали, кому приділити більшу увагу, кому дати перше місце, тому у нас вони всі переможці. А вірші, які пишуть люди, вони дійсно такі зворушливі, вони такі теплі. І не тільки наші корінні миколаївці, а і навіть ті, що у нас внутрішньо переміщені є особи. І вони полюбили Миколаїв, наприклад, херсонці, да? У нас є декілька осіб з Херсону, з Херсонської області, вони полюбили наше місто як своє власне. В зв'язку з тим, що ми отримали багато техніки комп'ютерної, в найближчій перспективі ми плануємо створити евент-хол. Це такий мультифункціональний майданчик, де будуть девайси всі, да, які ми отримали, суперсучасні. І ми можемо проводити заходи будь-якого формату. Це може бути конференція, презентація і навіть телеміст. Це інший щабель спілкування. Це вже не просто якийсь там кустарщина, да? Пишемо і запам'ятовуємо. А це вже використання тієї техніки, яку ми отримали. Це надзвичайно важливо. Тому ми запрошуємо всіх бажаючих. Тобто, особливо на простір соціальної адаптації. Тобто, це ті люди, які опинилися в складних життєвих обставинах. Ті люди, які потребують допомоги, ті люди, які самостійно не можуть пристосуватись до оновленого соціального простору, тому що він міняється. Пані Галино, а взагалі відділення денного перебування, скільки обслуговується тут людей, наприклад, протягом місяця? Протягом місяця у нас обслуговують, якщо брати всі заходи, так, то у нас близько 500 осіб. Ми щомісяця даємо інформаційний довідник. Буває 478, буває навіть 619 ось один місяць. Тобто люди приходять на всі заходи, які ми проводимо. Дуже багато телефонів, дзвінків. Тобто ми консультуємо по телефону, якщо людина не може прийти. Але все ж таки живий контакт, він більш такий дієвий і він має свій результат. Додамо, що послуги соціальної адаптації у відділеннях денного перебування можна отримати у будь-якому районі Миколаєва. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова. За операторським пультом Наталя Квашенко. Ще почуємось.